кожної станції є свій відповідний план укриття населення. Раз в рік вночі закриваються все станції, і оці всі системи оповіщення, сирена А, люди, які приймають, весь персонал цієї станції сходиться і грається в таку гру. Ігри з цивільного захисту називаються. І ми повністю цей план... Так, 18 років це для мене була гра. Було заповнення платформи, десь процентів, мабуть, на 40. І та касова зала, через яку ви заходили сюди. Ну, там були люди з тваринами. Вони кучкувались окремо, тому що собаки, вони гавкали і постійно не могли перебувати в намордниках, тому вони там собі віддільно зробили такий питомник. І там собі жили, не спускались до людей на платформу. Спочатку було їх дуже багато, ті, які було видно, що вони йдуть з валізами. Це ті, які, в принципі, ну, втікали до країн Європи. От вони в персонала цікавились, чи як можна до вокзалу доїхати. От, це було в першій половині дня. В другій половині дня вже більше почали дислокуватись ті, які просто приходили і нікуди не уходили. У нас ще у працівників станції була така надія, що, ну, мабуть, ми зараз перебудемо ніч. Вони всі перелякані, ніч пройде, і все закінчиться, і всі розійдуться по домам, і ми поїдемо додому, і все буде добре. Ніч пройшла, і ніхто нікуди не пішов. Навпаки, людей почали взагалі, вони почали прибувати, тому що і їм було нікуди дітися, вони вже говорили, що, будь ласка, направляйтесь по лінії туди вперед. Ми надали інформацію, що у нас дуже багато пасажирів з дітьми, і керівництво прийняло таке рішення, щоб рухомий склад лишити його по двом коліям. Вони поставили два пустих потяги і відкрили їх для пасажирів, і всі почали розміщуватися по цих потягах. Там було тепло, але через тиждень десь люди більше розсаталися, вже лишилися ті, які перебували тут постійно. Це десь порядка 80 людей, які прожили тут десь близько півтора місяця разом з нами, з персоналом. Траплялись випадки істерики просто. Коли людина, от вона, ти там бігаєш десь по цих службово-побутових, потім тільки раз в формі на те, зразу, ну, там якась моя жінка, яка просто вимагала від мене, щоб я хоча би, от, хоч орієнтовно їй сказала по часу, скільки це все буде відбуватися. Ви володієте інформацією, вона говорить, ви в формі, ви при погонах, ви володієте інформацією, вам точно щось говорили. Я просто послухала її, обняла і сказала, що ось я, а це моя дитина. Ми сюди залізли 2 дні назад, а коли ми звідси виліземо, я не знаю.